Вітаю, мене вечір 5-го, традиційно о 18-й вечора. Після новин ми говоримо про євроінтеграційний шлях України, про відносини Україна-НАТО, про те, де Україна зараз на цьому шляху і, власне, який бек НАТО станом на зараз дає Україні. Тобто, що Україна уже станом на зараз отримує, ну і, звичайний пересічний громадянин, що отримує від того, що Україна рухається в НАТО. Як не дивно, сьогодні ми продовжуємо економічну тематику, тому що вчора я говорила, що, напевне, дивно звучить поєднання НАТО і економіка, НАТО і соціальна адаптація, соціалка, але все-таки це має місце. І сьогодні будемо говорити, яким чином НАТО, рух в НАТО оздоровлює економіку країни, яким чином йде соціальна адаптація військовослужбовців, яким чином НАТО взагалі допомагає в цьому контексті Україні. Сергій Джердж, голова Координаційної ради Громадської ліги «Україна в НАТО», в нас в гостях. Пане Сергію, доброго вечора. Доброго вечора. Давайте почнемо з визначення, що таке НАТО, яке є на сайті «Україна», НАТО, сайті урядовому. На сьогодні НАТО вважається найкраще організованою та дієвою міжнародною організацією у сфері оборони, безпеки та політики. НАТО – це міжурядова організація, політико-безпековий союз, об'єднаний спільною системою цінностей, до яких належить демократія, свобода, верховенство права, вирішення спорів мирним шляхом і ринкова економіка. А я хочу звернути увагу на політико-безпековий союз. Донедавна, насправді, НАТО вважалося, чи принаймні вживалося словосполучення «оборонний союз». Коли помінялися місця, коли політика словосполучення політика стало на першому місці. І чому зараз це політико саме безпековий союз? Ну, зрештою, це безпековий оборонний союз, так, але ви правильно зауважили, на першому місці стоїть слово політика, тому що все-таки це політико-військова організація, і політики в НАТО відіграють головну роль. Головним в НАТО є Північно-Атлантична Рада, засідають цивільні люди, представники різних країн, 29 країн, ось уже буде 30 разом з Північною Македонією. І ці люди приймають рішення в НАТО. А військові, вони якби підлеглі там. Є військовий комітет НАТО, який підпорядкований цій Північно-Атлантичній Раді. Тобто військові в НАТО не приймають рішення, а виконують їх. Приймають рішення політики. Тому політики, власне, і формують оцей порядок денний, безпековий, оборонний. І таким чином НАТО є політико-військовою організацією. От я тут згадала, крім того, що це НАТО – це політико-безпековий союз, об'єднаний спільною системою цінностей, до яких належить демократія, свобода, верховенство права, вирішення спорів мирним шляхом, ринкова економіка. От НАТО і економіка. Дивно звучить трішки. Все, що ви перелічили, якраз і сприяє ринковій економіці. Коли є демократія, коли є свобода, коли є вирішення всіх спорів демократичним, цивілізованим шляхом, є пріоритети права людини – то це сприяє економіці. І ви знаєте, дійсно, тут, якщо ми подивимося на історію створення НАТО, то це так. Все-таки з чого об'єдналась Європа? В 1949 році було створено НАТО. А Євросоюз був створений значно пізніше, в 1953 році. А чому так? Тому що основа довіри між країнами, між людьми – це все-таки безпека. Після того, коли створено було НАТО, виникли особливі стосунки між країнами-учасниками, і уже на цьому базисі, на цій основі, я б так сказав, можна було будувати економічну взаємодію, взаємодію в енергетичній сфері, політичну взаємодію, і, власне, потім і виник Європейський Союз. Тому сьогодні, звичайно, Європейський Союз – потужна інституція з величезним валовим внутрішнім продуктом, таким глобальним. І, але я б так сказав, що основа успіху Європейського Союзу, економічних зростань в Європі – це все-таки безпекове об'єднання, яким є НАТО. Все, що я перерахувала до ринкової економіки – демократія, свобода, верховенство права, вирішення спорів мирним шляхом – не таємниця, що в Україні з цим чималенькі проблеми. Особливо з верховенством права є питання зі свободою, з вирішення спорів мирним шляхом. Яким чином, от візьмемо з 14 по нинішній рік, коли Україні НАТО допомагає більш посилено, да, після російської агресії, яким чином НАТО сприяє тому, щоб от всі ці фактори, скажімо так, піднімалися до рівня дійсно демократичної країни? Це обов'язкова її умова, тому що фактично створене НАТО тими країнами, які формують оцей порядок денний, правовий, демократичний. Тобто ці ж самі країни входять до Європейського Союзу, де ці речі є визначальними. Тому НАТО так чи інакше теж сповідує ці критерії.
Слід відзначити, що головним документом у співпраці України з НАТО є річна національна програма, яка, зрештою, на 20% складається там з таких військових, чисто безпекових питань, а 80% – це все-таки план і програма реформування країни. Я б так назвав її, тому що там є і питання політичні, питання виборчого законодавства, питання верховенства права, демократії, правова реформа. І це все разом якраз і формує ті європейські цінності, які є в НАТО, і, власне, які започатковуються, є і будуть в Україні. А для чого це? Тому що, власне, безпековий союз такий, він і є успішним, коли він об'єднує демократію, коли об'єднує країни з однаковим таким політичним устроєм, тоді це ефективна є синергія. До НАТО не приймають країни диктаторські або тоталітарні, тому що, власне, тоталітарні країни, такі як Російська Федерація, зокрема, вони схильні до конфліктів, вони схильні до загарбницьких воєн, вони схильні до застосування сили в будь-який спосіб, тому це не шлях НАТО. А, власне, демократичні країни, вони стоять на тому, що всі конфлікти потрібно розв'язувати в першу чергу дипломатичним, політичним способом. І це є недопущення до війни. І в цьому аспекті це є важливі умови успішності НАТО. Можу сказати одне «але». В НАТО є Туреччина. Я не скажу, що це диктаторська країна, але принаймні, скажімо так, обриси авторитаризму там присутні. От як так трапилося? І чи може НАТО впливати, власне, на керівництво Туреччини? Я думаю, впливає. Ви знаєте, є ж парламент Туреччини, є політичні сили. Сьогодні ми можемо сказати, що в Стамбулі і в Анкарі перемогли політичні партії, які в опозиції до президента Ердогана, якщо ви вважаєте, що він занадто такий, якби, лідер, який консервативний, чи там відстоює такі якісь традиційні для Туреччини форми правління, які не зовсім, можливо, відповідають тим європейським критеріям і правам людини, які є в Європі. Звичайно, кожна країна, вона відрізняється. Тут ми не можемо цього не бачити. Навіть так взагалі є Північна Європа, де своя ментальність, є Центральна Європа, є Південна Європа, де теж по іншому відбуваються політичні процеси. Ми знаємо, наскільки там часто міняються уряди і вибори відбуваються. Тобто є свої особливості, і Туреччина не виключення. Але все-таки Туреччина вибрала цей шлях, і попри ці всі внутрішні складнощі, які є в Туреччині, власне, ці виклики турецькі, вони не дають можливість цій країні набути членства в Європейському Союзі. Тому що для Європейського Союзу це основні критерії – права людини, демократія. А для НАТО це теж важливо, але, ну, все-таки ми ж розуміємо, що оборонні питання, вони, ну, більш складні. І в свій час, коли Туреччина набувала членство НАТО, то, власне, був консенсус щодо того, що ця країна варто, щоб вона була в НАТО. Тим більше така ініціатива теж виходила з боку Туреччини. І в кінці кінців це пішло на користь цій країні серед подібних країн цього регіону. Туреччина має найвищий рівень життя, найвищі зарплати і найбільшу демократію, якщо це порівнювати з сусідами. Якщо чесно, насправді порівняно дійсно Туреччина вирізняється демократично, скажімо так, європейсько-азійським своїм форматом. Сергій, давайте повернемося до України. Річна програма «Україна – НАТО». Ми знаємо, як вона, ну, принаймні чуємо, як вона виконується з точки зору армії, виконання, впровадження стандартів НАТО в армії, але ми не надто чуємо, як вона виконується загалом. От що стосується там демократизації суспільства, верховенства права, що стосується ринкової економіки. Як ви оцінюєте виконання річної програми саме 2019 року? Є проблеми, звичайно, я б так сказав. Найбільше я бачу координацію. Справа в тому, що немає такого важеля, достатнього інструменту інституційного, який би опікувався саме виконанням цих виконанням річної національної програми, досягненням критеріїв, стандартів в різних міністерствах,
що стосується НАТО, тому що з НАТО співпрацюють не лише Міністерство оборони чи силовий блок, є Міністерство охорони здоров'я, яке теж має відповідні програми, Міністерство освіти теж, відповідно, є свої програми інформування, питання. Все це важливо, і мені здається, що тут немає достатньої такої координації, і немає іноді в тих чиновників, я б так сказав, державних службовців, які опікуються цією тематикою, такої відданості цій темі, тому що вона потребує якогось ентузіазму, я б так сказав. З одного боку, часто буває так, що відбувається ротація певних посадових осіб, нові люди приходять, які дивляться на це, так би мовити, поверхнево, я б сказав. А все-таки для України це дуже глибинне питання. Мені здається, що тут нам, суспільству, державі потрібно присвятити всю свою енергію, зусилля, щоб ми досягли критеріїв, стандартів НАТО. Це для нас позитивно, перш за все. А по-друге, це відкриває можливості набуття членства в перспективі. Тому тут цей напрямок. З іншого боку, що стосується критеріїв і стандартів НАТО для військових, то насправді там нічого невідомого для наших військових немає, тому що ми багато років члени програми партнерства заради миру. Ми беремо участь у всіх місіях миротворчих, які здійснює НАТО, а це фактично і виконання цих стандартів, тому для нас вони зрозумілі. Зараз, я знаю, Міністерство оборони формує такий перелік доцільності запровадження тих чи інших стандартів, тому що не всі вони потрібні, так би мовити, і досягнення 100% ніхто не вимагає. Вимагається інше, вимагається взаємосумісність, щоб наша армія, наші збройні сили чи там сили і структури були взаємосумісними із своїми партнерами з інших країн. Така взаємосумісність дає можливість спільно діяти. Тому це основа співпраці. Повертаюся до координації, до виконання річної програми. От у нас, починаючи з літа, відбулося глобальне перезавантаження влади. Повністю влада змінилася, і президент, і парламент, і уряд. Те, що ви зараз спостерігаєте, є присутня спадковість, ось ця, от, скажімо так, попередня влада і говорила, і, скажімо так, спрямовувала всі свої зусилля на курс України на НАТО. Він у нас записаний в Конституції. Що ви скажете про нинішню владу? Вони продовжують цю програму? Ну, на курс? Рівні гасел – це так. На рівні гасел. А от на рівні жестів якихось – це теж так. Тому що один із перших візитів президент Зеленський здійснив Брюссель, він відвідав штаб-квартиру НАТО, зустрічався з генеральним секретарем НАТО. Але як будуть справи, ми будемо дивитись на формування там річної національної програми на наступний рік, на виконання в цьому році цієї програми. Тому що зараз це відбувається. Наскільки серйозно будуть ці реформи, тому що ці реформи насправді це для нас самих. Це не для НАТО, не для там когось за океаном. Це для нас самих. Якщо ми покращуємо свою національну безпеку, покращуємо життя солдата українського і все, що його оточує, то це краще для нашої армії. Тому, власне, тут потрібно робити певний моніторинг виконання і РНП, і дивитись за тим, як відбувається ця співпраця, давати таку вчасну громадську оцінку цьому процесу. Давайте щодо реформи в оборонно-промисловому комплексі поговоримо і щодо співпраці з країнами НАТО. Для того, щоб ми продавали зброю, для того, щоб ми отримували зброю, скажімо так, вона була сумісна з нашою, українська зброя повинна бути в кодифікації, так, НАТО. Чи йде цей процес? І от з точки зору економічних зв'язків, ви бачите, що ці зв'язки посилюються? Тому що є тут один нюанс. Насправді, на свої ринки кожна країна захищає свої ринки і свого національного виробника. Україну будуть пускати, пускають на оборонний ринок, саме новітній оборонний ринок країн НАТО? Питання досягнення стандартів – це в великій мірі і в військовій промисловості. Я маю на увазі в одиниці зброї, там техніки, якихось елементів техніки. Це завдання, власне, виробника. Держава цьому повинна сприяти, і Міноборони теж тут зацікавлено в цьому. Але це питання виробника тих підприємств державних, які існують.
І приватних військових, які випускають військову продукцію чи продукцію військового призначення. По-перше, держава повинна, мені здається, зробити рівні умови для бізнесу приватного в цій сфері і державного. І, так би мовити, дозволяти експорт, це буде розвивати промисловість. Потім нам дуже важливо, щоб ці всі стандарти взаємосумісності були відповідні тій продукції, яка виробляється в державах, країнах-членах НАТО. Тоді її будуть купляти. Будуть купляти і ці країни, але можуть купляти треті країни. Є, наприклад, дивіться, якщо, наприклад, так теоретично собі уявити, що якісь країни, там Британія, Німеччина, Голландія, вони не будуть купляти нашу продукцію, наприклад. Але є африканські країни, арабські країни, які купляють в них їхні там військове озброєння якесь. Якщо наші якісь там запасні частини чи якісь елементи будуть відповідати, чи, наприклад, ті ж снаряди, але будуть калібру такого, який поширений, застосовується в країнах НАТО, то тоді і ці треті країни зможуть як елемент там боєприпасів закупляти, наприклад, українську продукцію. Тобто тут варіантів тисячі, потрібно просто лише цим займатися і до цього йти. І, власне, така кооперація, співпраця, вона ж заставила уніфікувати ці підходи і країни, які є всередині НАТО. Ніхто не зверху особливо не нав'язував ці критерії, як це виникає. Наприклад, Голландія має армію 15 тисяч солдат і офіцерів, а промисловість у неї дуже потужна військова. І якщо б лише ця промисловість працювала на цю армію маленьку, то вони просто б не могли існувати. Вони, Голландія дуже зацікавлена, щоб військову їхню продукцію купляла Німеччина сусідня, наприклад, де армія більше цих можливостей. Але щоб німці купляли цю продукцію, то, власне, повинні відповідати ці всі стандарти, взаємосумісність, критерії, і, так би мовити, щоб воно доповнювало одне одного. Тому, власне, і з роками, з часом така взаємодія відбулася. Але на шляху до НАТО в Україні час від часу відбувається такі собі зашпортування. Та? І ці зашпортування показують насправді, що перебудовуватись країна повинна швидше. І от давайте візьмемо верховенство права і візьмемо реформу харчування. Прекрасна реформа, 300-400, здається, пунктів, з яких можна вибрати харчування, там, починаючи, вибачте, від фруктів, закінчуючи шашликом. Але половина військових частин не перейшла саме тому, що окружний адміністративний суд України скасував наказ Міноборони. І от дивіться, порівнюємо ЄС і НАТО. Коли, припустимо, ЄС каже Україні, створіть антикорупційний суд, то в нього є механізми. Або ви створюєте суд, або ми не даємо вам макрофінансову допомогу, або МВФ з вами не співпрацює. Які, скажімо так, які можливості впливу є у НАТО, щоб, скажімо так, просувати оздоровлення і економіки, і демократії, і загалом верховенства права в країні? Я думаю, обмежені механізми впливу. Все це лише зводиться до таких переговорного процесу, до заклику, до інформування, до заохочення такого, от і все. Тому що в кінці кінців НАТО дуже поважає суверенне право кожної країни діяти так, як вона хоче. Якщо б Україна, наприклад, приділяла за всі там 28 років незалежності увагу цим стандартам, критеріям, і поставила собі за мету і зробила все, щоб, наприклад, набути членство в НАТО, дотягти цього рівня, то ми б це давно зробили. Але ми ж цього не робили. Ну і НАТО каже, це ваш вибір. В кінці кінців Янукович прийшов до влади, проголосили позаблоковість, нейтралітет так званий. Тобто ми відрізали себе. Це з подачі Росії було зроблено, звичайно. Ми відрізали себе від будь-якої допомоги НАТО. Тобто в разі там війни проти України, ну що Росія і хотіла, на собі готувала такий плацдарм, то ми б не мали ніякої допомоги, бо ми, так би мовити, самі себе відрізали від допомоги інших країн і міжнародних інституцій. Тому НАТО як на це реагувало? Це, ну, ваше право, ви хочете, дійте так, ми співпрацюємо. Тобто, власне, тут це наші проблеми, і нам самим потрібно
потрібно усвідомлювати, що ми щось робимо не так чи так. А ззовні тут дійсно, якщо говорити там про якісь питання там прав людини, економічних реформ, можливо, тут ці інституції мають таку практику, як МВФ, Євросоюз, там ці кредити надавати, не надавати. Що стосується НАТО, тут більш тонка матерія співпраці, тому що безпекові питання – це непросто. Пан Сергій, от хотіла пройтись по міфам, і один з перших міфів – це те, що в НАТО не беруть країн. Я чую, що мені підказує, що ми закінчимо, дуже шкода, що країну, в НАТО не беруть країну, в якій є на території якої є конфлікт. Але ми про це, я сподіваюся, ми поговоримо, можливо, з вами наступного тижня. Принагідно запрошуємо вас. Домовилось. Сергій Джерж, голова Координаційної ради Громадської ліги Україна-НАТО, був гостем цієї частини інформаційного дня. Будьте з нами, не перемикайтесь, невеличка рекламна пауза, далі новини. Лариса Губіна продовжить інформаційний день. Я прощаюсь з вами до понеділка. Будьте з нами.